Oui.
200. А, це поверху ця лінія, бачиш, коли... От, дивися, мене екрані. Коли дивишся, то оця лінія, наче таких градієнтів, стрибає тут. Це по захисній плівці проходить, і видно, як вона проходить сюди за межі екрану. Зверху наклеєна захисна плівка. І... Ну, то я перше подумав, що це на екранчик оця штука. Але видно, коли транспортується, то там трошки щось внутреться. І на захисній такі, наче як подряпинка, бачиш? Ну, і вона виходить, тобто не тільки по екрану, а й за межі тягнеться. Тобто це не на екрані вона, а на захисній плівці. Плівка для того, щоб не дряпалося скло. Тобто це нічого страшного? Це нічого. Тобто зараз треба дивитися, чи немає битих пікселів. Ну там що якийсь піксель. Ну, в принципі, до 10 пікселів дозволяється. О, все нормально. Ну, воно потім зараз пальцями засмикається, там, нігтями, там, це що. І вже оце ж цієї штуки не буде видно. Ну, все рівно будуть такі, як подряпинки на захисній плівці, але коли їх багато розтане, то воно з'являється буде однотонно. Так, а потім можна цю плівку зняти і якусь іншу наклеїти? Чи? Потім можна, так. Це рекламка тут. Прям такий фотоапарат вилазить. Може бути одна крапочка, може бути, що це на плівці, а може це пивинка. У нас буде чорне щось, буде, буде видно. Бачиш, що тут? Ну, якщо пивинка під плівкою, то тільки після того плівку зняти і можна. Плівка одноразова, якщо її відкваєте. То назад не прикладає. Та, біленьке щось, це пивинка, скоріш за все. Ну, воно це, коли буде досить зашкрябана плівка, то його не буде помітно. Ну, якщо там придивляти спеціально, то його будеш помічати, а так... Ну, і тут ще якась повінка ще потрапила. Ну, працює. Там, де воно там. О, яскравість. Ну, цей колір можна здвигати там все. Щось робити, відповідно, не буде себе грати.
Для чого? Зарядка. Там є підниця. Працює? Коли не заряджається просто батарейка, коли заряджається, то блискавку ще малює. Ось. Зараз наступному цьому покажу, як Wi-Fi підключати. Спасибо.